Так, ну що, зараз у нас 3 градуси морозу, їдемо на електричку. Ну що, попробуємо зробити пробне відео. Зараз поїдемо. Ой, холодно. Ну добре, давай. Попробуємо так. Як воно буде, не знаю. Або буде дуже дороге відео, або щось вийде. Зараз скажу, бензин на мене залитий цього разу не дуже якісний. То я просто лінувався поїхати на нормальну заправку, був дощ. Ну, як пробне відео, то думаю, може буде і нормально. Мені саме головне перевірити, як працює камера в дорозі. Ну все, поїхали на підсосі.
Так, доїхали. Где-то схвально видно.